В акції взяли участь 40 осіб – представники громадських організацій, волонтери та містяни. Керівниця громадської організації «Вірю в Україну» Жанета Малярова каже, ці сітки для захисників 72-ї бригади та підрозділу «Чорні запорожці». У нас стандартна довжина – це 6 на 8. Це сітки, які покривають великі гармати. Тому вони мають великий попит в армії, і закази у нас не зменшуються, незважаючи на те, що роки спливають, а сітки дуже потрібні. За всі роки більше 700 сіток. Все починається з закупівлі основи сітки. Ми в одному місці в Харкові вже кілька років закупаємо стрічки. Це дуже серйозна справа, тому що ви ж бачите, що ми працюємо камуфляжем. Є така майстерня, яка шиє солдатський одяг. І ми у них забираємо всі залишки до маленької стрічечки. Потім обробляємо, ріжемо. Взагалі будь-яка допомога тут з мирного міста нашим хлопцям – це класно, це добре. І другий момент – це популяризація патріотичної думки, тому що люди просто з вулиці долучаються, вони вкладають свій внесок в перемогу. Долучилися до плетіння маскувальних сіток у парку Перемоги запоріжанка Марія та Олександра. Мені здається, такі речі. Мені здається, такі речі можна було б друкувати на 3D-принтері. Просто це займає багато часу і сил у людей. Ну, в принципі, ймовірно, це можна було б якось раціональніше робити. Процес зовсім легкий. Я прийшла вперше, швидко включилася, подивилася, як роблять інші. А бачила давно, що проходять такі заходи, але мене не складалося якось із часом і місцем, не складалося, аби туди потрапити. А сьогодні якраз все склалося. Я побачила серед знайомих там в теробороні, що сьогодні проходить такий захід. І я вважаю, що такі заходи потрібні, тому що те, що ми робимо, ми плетемо маскувальну сітку. Це найменша допомога, яку взагалі ми можемо зробити для людей, які для нас роблять максимум свій. Маскувальні сітки запорізькі волонтери плетуть двічі-тричі на тиждень, каже Жанета Малярова. Готові відправляють на фронт поштою. Наступного разу маскувальні сітки плестимуть у суботу 24 липня у сквері прикордонників.